Привіт, друзі! Хотів би сьогодні повідомити вам, яка зараз відбувається ситуація із кордонами та ситуація із відкриттям польських віз в Україні. Тому, щоб не пропустити найголовніше, обов'язково додивіться це відео до кінця. Також, друзі, перед тим як ми розпочнемо, хотів би зробити таку невеличку рекламу відносно роботи. Друзі, зараз є вільна вакансія, і там залишилось всього-навсього три вільних місця для швачок, тобто швей. Швачки потрібні на вже, тобто. Уже потрібно перебувати на території Польщі. Всіх бажаючих, прошу залишати номер телефону. На початку, друзі, я вам поясню, що відбувається із візовими центрами в Україні. Друзі, це відбувається не тільки із посередницькими візовими центрами. Деякі консульства польські також закриваються на карантин. Тому, якщо ви навіть відправите документи новою поштою, їх розглядати не будуть, доки консульство не відкриється. Тому обов'язково потрібно слідкувати за. Консульствами, яке працює, а яке ні. Посилання я вам залишу в описі до цього відео, де ви зможете відслідковувати цю всю інформацію. І також хотів би вам повідомити інформацію станом на сьогодні, що візові центри вже працюють в місті Києві та в місті. Рівному поки що не працює візовий центр в місті Вінниця, але повідомляється на офіційному сайті, що від 15 жовтня він вже буде нормально функціонувати. Також не працює візовий центр в місті Львів. Закрився він 12 жовтня, і я прогнозую, що близько 20-х чисел він поновить свою роботу. Також відносно. Польського консульства в місті Харків там є можливість надсилати свої документи за допомогою нової пошти, візовий центр їх буде обробляти, і коли вже буде працювати консульство, тоді ваші документи обробляться і ви в швидкому або ж трохи повільнішому порядку їх отримаєте. Також, друзі, всі інші візові центри. Працюють в звичному режимі, який я не назвав. Також друзі, хотів би підкреслити, що якщо ваша прописка відповідає певному округу, то в іншому округу ви ні в якому разі не зможете. Податися на візу, хіба що у вас там існує тимчасова приписка? В інакшому варіанті у вас просто не приймуть документи, тому обов'язково це враховуйте. Якщо ви знали це, то обов'язково поставте лайк цьому відео. Також, друзі, я думаю, що ви вже чули новину про те, що у Вроцлаві відкривається нове консульство в наступному році. Про це вже домовилися президент. Польщі та президент України, ну і сподіваємось, що це все буде пришвидшеному варіанті, зроблено в наступному році. Адже це буде, хоча і не набагато, але зменшить черги в інших консульствах для наших заробітчан. Також друзі, відносно кордонів, як вони зараз функціонують і чи можна приїхати з Польщі в Україну без карантину? Як я й говорив, що завжди потрібно керуватися сайтом візітудей, там можна побачити, в якій країні, з якої ви їдете до України, чи вона знаходиться в червоному списку чи в зеленому. І якщо та країна, з якої ви їдете, знаходиться в зеленому списку, то ви можете без проблем приїхати до України без 14-денного карантину. Польща на сьогоднішній день перебуває в зеленій зоні і поки що нічого не змінилося. Але як ви, друзі, спостерігаєте, що наступає друга хвиля в Польщі. Дуже багато захворюваних, як показує статистика, не знаю хто її там пише. Але міністра охорони здоров'я повідомляє дуже високі показники за останній час. І можливо, це буде причиною для того, щоб Україна змінила списки ці, і Польща може увійти на деякий час попросту до червоного списку, і пізніше вже потрібно буде відбувати карантин на території України, або ж як було раніше, здати тест через три дні і не проходити карантин в Україні. І, друзі, хотів би цим підкреслити ще раз: вже не знаю, який раз я це повторюю, що зданий тест в Україні або ж в іншій якійсь країні не звільняє від проходження самоізоляції або ж обсервації при в'їзді на територію Польщі, тому не тратьте гроші і не купуйте страховки, які Забезпечують вас від COVID-19, бо вони також не допоможуть вам звільнитися від самоізоляції. І тим більше, що це не є обов'язковим для в'їзду. Тому можливо, друзі, в майбутньому, десь незадовго, можливо, будуть якісь посилення на кордонах, і можливо, навіть рейсові автобуси знову не будуть їздити, якщо ви пам'ятаєте, як було. На початку карантину, тому потрібно готуватися. Якщо ви плануєте їхати в Україну, то рекомендую вам зробити це чим пошвидше. Адже як статистика показує, що ситуація не покращується, тільки погіршується до зими, і тому можливо автобуси такі перестануть їздити. Тому, друзі, щоб не пропустити ці зміни, обов'язково підпишіться на канал. Я обов'язково вас повідомлю, якщо будуть якісь зміни відносно. Перетину кордону чи до Польщі, чи до України. Адже я все роблю для вас, як для себе, щоб ви були в курсі всіх подій, які відбуваються. Для наших заробітчан, тобто всі зміни в законах. І також, друзі, я прошу вас, як завжди, ділитися своїми історіями, своєю практикою, яку ви пережили, і ви можете комусь порекомендувати щось, адже ви вже знаєте, як це зробити. За що ми всі вам будемо дуже і дуже вдячні. Тому, друзі, не забувайте і діліться своєю практикою. Ну а наразі, друзі, у мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.